Сьогодні у програмі «Факт», як відзначали День українського добровольця, що подарували чернігівським саперам американські колеги, як голосуватимуть за бюджет участі 2019. «14 березня відзначає День українського добровольця. Ця дата обрана не випадково. Саме 14 березня 2014 року прямо з Майдану перші добровольці вирушили на тренувальну базу у Нових Петрівцях, що під Києвом. Внесок першої хвилі добровольців важко переоцінити. Саме добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію і підготувати їм професійну заміну. В Чернігові на Красній площі зібралися представники влади, родичі полеглих бійців та громадськість, щоб вшанувати пам'ять загиблих в зоні АТО воїнів. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх українських військовослужбовців, які загинули в ході проведення антитерористичної операції. Під час заходу провели молебень за полеглими бійцями. Після молитви відбулась панахида та покладання квітів біля пам'ятника героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Нове обладнання, нові можливості. З 8 липня 2014 року і до сьогодні усі групи Держспецтранслужби залучені до розмінування у зоні АТО. Тож, аби підвищити якість проведення робіт та убезпечити населення на сході країни від мінно-вибухових ризиків, командування Збройних сил США в Європі, керівництво відділу оборонного співробітництва посольства США в Україні передало 20 уніфікованих комплектів металошукачів на загальну суму 1,5 мільйона гривень. Україна зараз виходить на перше, в кавичках, перше місце щодо мінонебезпеки, тобто по наявності мінно-зривних засобів, які закладені на території України. І відповідно для того, щоб забезпечити безпеку українського народу, в тому числі військовослужбовців, і нам потрібно масове розмінування території, а також подальшому, коли буде звільнена тимчасово окупована територія, також проводити це розмінування. Глибина обнаруження просто в рази більше, ніж наші существуючі міношукачі. Як зазначають у Держспецтранслужбах, ця техніка значно підвищить рівень оперативності реагування інженерно-саперними підрозділами, а головне – значно знизить небезпеку для громадян та вантажів під час їх перевезення та перебування на об'єктах транспортної інфраструктури України. Знімальній групі показали знешкоджені боєприпаси та розповіли про плюси нового обладнання. Вони надійні, вони комплектовані відповідними акумуляторами батареї, яких вистачає на великий час роботи. Глибина виявлення протитанкової міни даного міношукачу складає до 1,20 м глибини в ґрунті. Тобто таких міношукачів на території України ще немає. Тобто в нього є декілька діапазонів чутливості, тобто ми його вмикаємо. У нас є сигнал, що ми можемо їм працювати. Тобто ми встановлюємо чутливість. Є у нас четверта хвиля, тобто це вже вона стандартна, можна працювати на всі види металу, тобто на пошук мін і інших феромагнетиків. Тобто принцип дії, що ми наводимо на предмет, він подає нам звуковий сигнал. Держспецтранслужба показала свою техніку, в якій можна побачити металошукачі ще з 70-х років. Якщо порівняти з радянськими міношукачами, то вони вже у нас, починаючи з випуску з 70-го року, в технічному плані вони вже, можна сказати, віджили своє, тому вони дуже часто дають збої. З деякими пристроями, якщо працювати, постійно з собою потрібно брати якісь комплектуючі запасні деталі, щоб проводити ремонт у польових умовах. Захід відбувся у 8-му навчальному центрі Державної спеціальної служби транспорту. Іноземні гості ознайомилися з навчально-матеріальною базою підготовки саперів. На презентації були присутні голова облдержадміністрації Валерій Куліч, представники відділу оборонного співробітництва посольства США в Україні та заступник начальника відділу оборонного співробітництва посольства США в Україні Крокет Оукс III. Ми дуже цінуємо вашу роботу, дуже цінуємо
Дякуємо те, що ви проводите, те, що проводите навчання молодих людей тут. Дякуємо за те, що ви нас сюди запросили і надали цю можливість надати допомогу. Пане генерале. У подальшому техніку розподілять по військових частинах. Співробітники Служби безпеки України припинили у Чернігові збут вогнепальної зброї та боєприпасів, завезених з району проведення антитерористичної операції. Правоохоронці встановили, що мешканець обласного центру, раніше засуджений за скоєння тяжких злочинів, організував злочинне групування, до якого входило п'ятеро місцевих мешканців, двоє з яких є працівниками патрульної поліції особливого призначення. За оперативною інформацією, спільники планували налагодити розгалужену мережу реалізації зброї та боєприпасів на території області та за її межами. Правоохоронці задокументували 4 реалізації зловмисниками автоматичної зброї невстановленого зразка та глушника, приблизно 20 гранат РГН, Ф1, РГД5 та запали до них, патрони до вогнепальної зброї різного калібру. 13 березня прямо у центрі Чернігова оперативники спецслужби затримали учасників угрупування при спробі збуту тротилових шашок та електродетонаторів. Під час обшуку вилучили 2 гранатомети РПГ, гранати Ф1, пістолети та близько 2000 набоїв різного калібру. Зброя та боєприпаси направлені для проведення експертизи. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії. За словами речника СБУ, операція проводилася спільно з внутрішньою безпекою Національної поліції під процесуальним керівництвом військової прокуратури. Цьогорічне голосування за бюджет участі буде повністю електронним. Такого рішення дійшла робоча група на першому засіданні у вівторок. Більше ніяких паперових бюлетенів та урн, хоча дільниці залишаться. Ті городяни, які з певних причин не можуть чи не хочуть здійснювати волевиявлення в інтернеті, зможуть, як і раніше, зробити це у пункті для голосування. Просто тепер там вводитимуть їхні дані до електронної бази. Там були можливості для якихось маніпуляцій, адмінресурсу. Я це сприймаю, але я думаю, що головне, все-таки ми рухаємося вперед, і бюджет участі – це проєкт такий, ну він більш для людей, які там живуть із ідеями міста, думають про його розвиток, це чимось пов'язане з інтернетом, тому що там це все обговорюється зазвичай, і все більше і більше у нас користувачів. Тому не проблема буде, якщо ми перейдемо повністю на онлайн-голосування. У цьому році на втілення у життя громадських ініціатив виділено традиційний 1% від бюджету міста. У 2018-му ця сума становитиме близько 14 мільйонів гривень, що на 5 мільйонів більше, ніж торік. Ще один важливий нюанс цьогорічного бюджету участі – можливість голосувати одразу за 6 проєктів. 3 великі і 3 малі. І міняємо співвідношення. Цього року ще буде більше великих проєктів. 85% на 15%, але в кількості це приблизно рівно, тому що великі проєкти з більшим фінансуванням, малі проєкти з меншим. Їх буде десь однаково. Прийом проєктів триватиме з 15 квітня до кінця травня, а проголосувати за них можна буде наприкінці літа. Дивіться далі у програмі. З весною приходить повінь. Кого в Чернігові затопило? У сільських відділеннях Укрпошти скоротять штат. На що витратять зекономлені кошти? До нашого міста з концертом завітала Тіна Кароль. 5-й день Паралімпіади. Які успіхи в української команди? Після зустрічі міського голови Владислава Трошенка з мешканцями Чернігова щодо вирішення проблем у сфері ЖКГ, представникам комунальних служб міста надано низку доручень, одне з яких – перевірка гуртожитку по вулиці Любицька, 2. Мешканка цього будинку поскаржилася меру на те, що їх сусіди по гуртожитку систематично не сплачують за комунальні послуги, перекладаючи тягар платежів на інших. Представники Чернігіводоканалу, КП «Новозаводське», муніципальної варти разом з журналістами проінспектували проблемний будинок. Як з'ясували,
з'ясувалося, у будинку обліковуються 92 квартири, лише 6 з яких облаштовані приладами обліку води. Решта мешканців платить за нормами споживання. Ми проаналізували витрати води чи постачання води по цьому будинку, і ситуація для такого типу будинків дуже вкрай складна. І складна вона для водоканалу. Зараз ми б хотіли пройти з вами, побачити, скільки людей проживає у блоках. Тобто, зазвичай по нормі прописано 1-2 чоловіки, а по факту їх там може проживати 5 і більше чоловік. Таку інформацію підтвердила і мешканка цього будинку Тетяна Михайлівна. Вона повідомила, що деякі сусіди роками не сплачують за водопостачання та інші комунальні послуги. Жінка наголошує, що неодноразово просила сусідів погасити заборгованість. Проте все марно. Є багато, що не платять. Багато є, проживають, квартири здають. Прописані один, а живуть по 6, по 7, по 8. За словами представників водоканалу, сукупний борг по цьому будинку лише за холодне водопостачання наразі складає понад 140 тисяч гривень. Відправляємося по квартирах, мешканці яких не сплачують за воду. В одній з таких, де борг перевищує 26 тисяч гривень, відчинили двері. Як запевнили мешканці цієї оселі, господаря вдома не було. Ви всі бачили, що в кімнаті проживає вже як мінімум 3 чоловіки і ще 2 господарі, так? 5 чоловік. Борг 26 тисяч. Усі, як ви бачите, повнолітні особи. Хлопчина, який відчинив двері, являється повнолітньою особою, повністю з виду ви бачите, що він працездатний. Так, працездатного віку. Але, вони не платять. Примусити людей сплачувати за комунальні послуги в рамках закону можливо. Ми обращаємося в суд, у нас є стиск, законне основання пред'явити документи в исполнительну службу. Ми по таким адресам приходимо навіть з представителями исполнительної служби, от перевіряємо имущественное положение. До мешканців цієї квартири неодноразово навідувалися співробітники виконавчої служби. Адже є рішення суду щодо стягнення заборгованості за послуги КП «Чернігівводоканал». Проте люди й надалі ігнорують всі попередження. На сьогоднішній день цей должник у нас... У него нет приватизированного имущества. То есть эта комната является коммунальной властью. Мы не можем ее забрать или исполнительная служба и реализовать в счет погашения долга. У нас только получается, мы в законных своих основаниях подаем в суд, отслуживаем сумму долга. Опять же, проходит исполнительная служба, производит все свои действия. Если есть имущество, которое подлежит описи, оно изымается и реализуется. Ще в одного чернігівця борг за холодну воду понад 3 тисячі гривень. Але застати його вдома та з'ясувати, чому не сплачує за водопостачання, нам не вдалося. Двері відчинила сусідка. Ви сумлінний платник? Я сумлінний. Це дуже... Я кожен місяць плачу. А не скажете, чому ось борг за воду, яка не дуже той дорога? Ну, він казав, що я уїхав куди-то. Угу. На полгода, казав, поїду чи куди-то. І ніхто в кімнаті не живе? Ніхто. Юрист пояснює, люди, які на довгий час виїжджають, можуть не сплачувати за воду, написавши заяву на водоканал та надавши довідку про те, що мешкали в іншому місті. Согласно правил надання послуг, от, в разі, якщо особа виїжджає з місця мешкання, вона повинна звернутися або має право звернутися з відповідними заявою та поставити в звісність дані служби. В разі, якщо вона повернеться та надасть довідку з тимчасове місце мешкання, перебування, відбування покарання, лікування, от, буде здійснений відповідний перерахунок. Отримувати комунальні послуги та роками не сплачувати за них – неправильно, переконані в КП «Чернігівводоканал». Комунальники планують змінити підхід до стягнення заборгованості, по якій є відповідні рішення судів. Тому готують низку пропозицій до Чернігівської міської ради та виконавчої служби щодо об'єднання усіх боргів по підприємствах комунального сектору в зведене виконавче провадження стосовно одного боржника. Це надасть можливість виконавчій службі стягувати заборгованість у примусовому порядку. Лісковиця потопає. На наше телебачення звернулися мешканці з вулиці Варзара, де розлилася справжня річка. По іншому калюжу протяжністю 400 метрів і глибиною майже 50 сантиметрів назвати не можна. Наша знімальна група, виїхавши на місце, відчула на собі всі незручності. Сюди заїжджати взагалі невозможно, треба запливати катером. В салон набралась вода. Без гумових чобіт тут нічого й робити. І це ще нормально, кажуть мешканці, які повиходили зі своїх дворів. Вчора було ще гірше.
тут було дуже багато води, до мене вже заходило, до підвалу дійшло. Я зателефонував МЧС, правда, молодці, спрацювали оперативно, приїхали машиною, відкачали трохи воду, щоб не попало у каналізацію, що тут виграбна яма, бо було б горе, лихо було б. Василь Іванович каже, рятувальники працювали з 6 до 9 вечора. На 20 сантиметрів після їх роботи калюжа зменшилася. Але вона знову буде наповнюватися, переконаний він. Варто лише піти дощу. І так триває вже не один рік. Почалося все у 2009-му, коли тут прокладали каналізаційний колектор, вважають місцеві жителі. Прокопали, уложили трубу, засипали піском щебінкою і зверху чуть-чуть положили асфальт, який потім осадку дало, все потріскалось, провалилося. Люди кажуть, своїми силами латали ями, але все марно, води повно, пересуватися на своїх двох нереально. А тому тут практично всі мають транспорт. Кажуть, це не розкіш, а необхідність. Інакше звідси нікуди не виберешся, принаймні сухим вийти точно не вийде. Я от сьогодні їздив на автомобілі, мені потрібен був магазин, я взяв, от, об'їхав, поїхав на автомобілі. Ко мені повинен був прийти родственник, от він прийшов, я його поїхав, теж забрав на автомобілі. Что тут ходить просто невозможно. Только автомобиль. Жена на работу ездит тоже на автомобиле, на маленьком, но здесь проехать на нем она не может. Едем вокруг. Ті, у кого автомобіля власного нема, просять сусідів возити по справах або ж сідають на велосипед. Та на ньому без пригод до місця призначення не доберешся. Ось не пощастило й цьому чоловікові. Думав об'їхати, але не вдалося. Треба було одразу посередині їхати. Я з краю взяв і шльопнувся. Так само з гумором ставиться до цієї проблеми Катерина Михайлівна. Вона з двору виходить повністю екіпірована у надійних чоботях. Нічого, водичка є, урожай буде. Все в порядку. Нормально. Да, нічого страшного. Лодки в крайнім випадку будемо кататися. До КП «Чернігівводоканал» із скаргами ніхто не звертався. Та я не звертався, я привик, я тут жив з самого малочку, так я ні до кого не звертався. Ми зателефонували фахівцю з інформаційної діяльності «Чернігівводоканалу» Ігорю Грищенку. Чи знають на підприємстві про цю проблему? Нам повідомили, що з 2009 року ніяких скарг не було. По всій вулиці Варзара проходить колектор діаметром, каналізаційний колектор діаметром 800 мм. Він прокладався у 2009 році, власний колектор. Працює він нормально, жодних порушень там колектору немає. І з 2009 року вже пройшло 9 років. Тобто, якщо це будівництво колектору, вони хочуть віднести провал до водоканалу, то за законодавством, за ремонтними роботами, за такими от, 2 роки закріпляється за підприємством ділянка, і підприємство 2 роки відповідає за її стан. Якщо протягом 2 років там нічого не сталося, то далі всі роботи виконуються в плановому порядку. Тобто, якщо нема там провалу колектору, треба звертатися в дорожні служби і таке інше, щоб вони виконували засипання ґрунту і таке інше. Після нашої зйомки на вулицю Варзара виїхали представники служби каналізаційних мереж, які провели обстеження. Є відповідний акт, в якому зазначено, що колектор працює в нормальному режимі і не є причиною просідання асфальту. Єдиний вихід – треба ремонтувати всю дорогу, яка, до речі, веде до популярного місця відпочинку влітку – пляжу «Земснаряд». В редакцію новин з різних куточків міста звертаються мешканці вулиць, які потерпають від масового танення снігу. Здебільшого це приватний сектор. Люди скаржаться, що не можуть вибратися з власних осель. Підтоплені двори, підвали і городи. В деяких випадках викликають навіть рятувальників. За офіційною інформацією, в області 13 березня рятувальники 7 разів виїжджали відкачувати воду у райцентрі Козелець, місті Остер та селі Мостище цього ж району, а також у Чернігові по вулиці Варзара, Борщовій і двічі по провулку Сагайдак. За допомогою пожежних автомобілів та мотопомп рятувальниками було відкачено понад 1250 метрів кубічних талих вод. Загалом для надання допомоги та проведення невідкладних робіт
Від управління ДСНС в області залучено 16 рятувальників та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Про допомогу просили і мешканці кількох вулиць в мікрорайоні Бобровиця, Олександрівки та Старої Подусівки. До різкого танення снігу спричинили підвищення температури і вчорашній дощ. Система відшкодування пільг та субсидій мешканцям ОСББ набуває чітких правил. Фактично, на їх майданчику з 1 січня розпочалося відпрацювання алгоритму монетизації субсидій. Тобто, коли реальні кошти мають йти конкретним споживачам. Про те, як буде працювати новий механізм, обговорювали керівники ОСББ та управлінь соціального захисту у Чернігівській міській раді. Ми тут зібралися зараз для того і говорили зараз о тих речах, щоб у нас йшла правильне співпраця між нами і вами, и что правильное начисление льгот и субсидий, чтобы потом это не выливалось в очередную проблему. Гораздо упростился порядок финансирования и в том числе по ОСББ в первую очередь, наверное, супер. В принципе, то, что хотели, результат получили. На сегодняшний день расчет субсидий и пильг остается за нами, то есть за органами социального захиста населения, и ежемесячно мы даем вам информацию о начисленных льготах и субсидиях. Сроки прописаны постановой. Місцеві органи соціального захисту населення поступово переходять від відшкодування за пільги та субсидії до самостійного їх нарахування за адресним перерахуванням цих сум в ОСББ за кожного конкретного пільговика. В управліннях соціального захисту населення Чернігова отримали необхідне програмне забезпечення і вже запустили у тестовому режимі. У березні керівники ОСББ та управлінь мають вийти на чіткий алгоритм у нарахуванні пільг їх субсидіантам. При цьому ОСББ має інформувати органи соцзахисту про тих, хто не сплачує за послуги більше 2 місяців. Тільки в случае погашення задолженості сім'я має право в наступному місяці обратитися. За круглим столом також обговорили перспективи сортування сміття, яке має запрацювати у відповідності до нового закону про відходи. Програма, за реалізацією якого, як повідомив представник КТП 2528, у Чернігові в стадії підготовки. У свою чергу представники муніципальної варти акцентували увагу керівників ОСББ щодо їх особистої відповідальності за благоустрій прибудинкових територій. Прилегла територія, до неї треба відповідально відноситись так, як до своєї домівки. ОСББ, ні частні ЖЕКи, ні ОЖБК не входять в якусь окрему категорію. Є определені меседжі і є правила благоустрія, які обов'язані виконувати всі. Якщо на території ОСББ муніципальна варта зафіксує порушення правил благоустрою, спочатку буде попередження, а далі – адміністративний протокол, який потягне за собою штраф на керівника, акцентував Віталій Хрустицький. У сільських відділеннях «Укрпошти» скоротять штат. Таке рішення прийняло керівництво державного підприємства. За його ж словами, з метою економії коштів. Зміни торкнуться філій, що розташовані у населених пунктах, в яких проживає менше 2000 жителів. Тепер їхні працівники їздитимуть на роботу спеціальними автомобілями, а штат буде фіксованим – 3 особи. Розраховано 130 нових маршрутів під нові автомобілі. Сьогодні цю мережу обслуговує 43 наших старі УАЗи, тобто 130 нових, йдуть в заміну 43 поштових маршрутів. На роботу до поштового відділення приїжджатимуть водій, директор та листоноша. Екіпажі зможуть діставатися навіть туди, де стаціонарного пункту давно нема, а листоноші їздять велосипедами. Частота візитів залежатиме від розміру села. До когось приїжджатимуть раз на тиждень, до когось двічі і так далі. Розклад роботи пунктів не зміниться, а от керівництво Чернігівської ОДА ентузіазму реформаторів не поділяє. Аж 85% сіл в області мають менше 2000 жителів. Чи встигатимуть екіпажі відвідувати усі населені пункти. Це виглядає, якщо відверто, як якийсь соціальний експеримент, якщо дуже чесно. У нас тільки звернені. І другий момент, дуже важливий. Ви сказали, що ви створили інформаційне поле. Мені здається, що перше, що треба було починати, це з розмов з ОТГ. І другий момент дуже важливий – з вивчення перспективного плану по області. Це перше, що треба було зробити. Представники «Укрпошти» запевняють, проект, який, до речі, вперше втілюється саме в нашій області, погоджений з Міністерством інфраструктури. Його реалізація запланована на початок червня. Музика.
Вона співає душею, і це факт, з яким не можна посперечатись. Ніжна та надзвичайно вразлива народна артистка України Ціна Кароль з концертною програмою «Інтонації в Чернігові». Вона говоритиме з публікою піснями про найголовніше – силу кохання до одного, єдиного і на все життя. Побачити нове шоу, наповнене почуттями, прийшло дуже багато шанувальників співачки. До речі, квитки були розкуплені за декілька місяців до виступу. Ще багато бажаючих не потрапило цього разу до театру. Ті ж, кому пощастило більше, не можуть сповна передати своїх емоцій, оскільки по-справжньому люблять Ціну. Вона стильна, вона красива, вона молода. Її люблять наші діти, за це люблять і ми любимо. Сподіваємося на гарні емоції. Вона от особлива якась. Вот ее ни с кем нельзя сравнить, она настолько выделяется. У нее очень классные песни, я ее смотрю в «Голос Украины» и заболею за ее команду. Она многое пережила в жизни и очень интересно слушать песни, которые можно прочувствовать душой. Публіка до зустрічі із сильною. В той же час дуже вразливою Ціною Кароль підготувалася. Кожен мав лист паперу, на якому був написаний комплімент, що характеризує її. Зірка вийшла до своїх шанувальників із невеличкою затримкою, оскільки щоденні концерти в рамках туру Україною, який розпочався у кінці 17-го року, дається в знаки. Але за блискучою посмішкою і вмінням тримати себе, звісно ж, втоми ніхто не помітив. Організатори концерту не на камеру кажуть, кожен виступ вона проживає як востаннє, готується до нього дуже ретельно. Так само було і в Чернігові. Сюди вона приїхала заздалегідь, перевірила сцену та провела репетицію з музикантами та балетом. Глядачі затамували подих, як тільки вона почала співати, своє захоплення передавали через написані послання. І це артистка не залишила поза увагою, зізналася присутнім у коханні. Виступ складався не тільки із нових пісень, багато яких є саундтреками до українських фільмів та серіалів, а й тих, які вже стали номером один давно. Вона багато присвятила часу ліричним композиціям. Друга частина була менш драматичною. Ціна виконала свої грайливі пісні із ранньої творчості. Час, який подарувала артистка публіці, це 2 години, без перебільшення, незабутній. На знак подяки люди обдаровували артистку квітами, подарунками та засипали поцілунками. Чим ще радувала Ціна Кароль чернігівців, побачите незабаром у нашій спеціальній програмі. Українські паралімпійці продовжують радувати своїх болівальників. Оксана Шишкова прийшла третю у лижній гонці на 1,5 кілометри серед спортсменів із вадами зору. Тож скарбничка медалей поповнилася ще на одну – бронзову. Все залежить від того, як ти підійдеш до цих стартів. Опять-таки, якщо все точно, розставлено, все правильно, ти на п'єдесталі. Якщо где-то что-то, то 4-й, 5-й. Саме, мабуть, тяжела медаль. Да, несмотря на те, що вчора було золото, да, но весомо, но сегодня она была самая тяжелая. Тяжелее всего, наверное, она досталась. Очень изматывающие 2 гонки перед этим были. И сегодня ну, так, мы и очень рады, наверное, больше всех. Тож у підсумку в української збірної 16 медалей, 5 з них – золото. У загальному заліку наші спортсмени – треті. Завтра у Південній Кореї медальні комплекти розігруватися не будуть, а вже у п'ятницю змагатимуться українські біатлоністи.
У Чернігові визначили найсильніших. З 9 по 13 березня у нашому місті проходив Кубок України з важкої атлетики серед чоловіків та жінок. У змаганнях взяли участь більше 140 спортсменів з 22 регіонів країни. За результатами двоє наших атлетів вибороли золоті медалі. Валентина Кісіль у ваговій категорії 90 кілограмів та Олександр Сафронов у ваговій категорії 85 кілограмів. Переможці матимуть шанс проявити себе на чемпіонаті світу, який проходитиме восени в Туркменістані, повідомляють у Федерації важкої атлетики України. 14 березня у Чернігові молебнем та покладанням квітів відзначили городяни День добровольця. Двадцять комплектів металошукачів передали військовослужбовцям ДССТ представники Збройних сил США. Вони замінять обладнання, виготовлене ще у 70-х роках минулого століття. Глибина обнаруження просто в рази більше, ніж наші существуючі міношукачі. Цьогорічне голосування за бюджет участі буде повністю електронним. Більше ніяких паперових бюлетенів та урн, хоча дільниці залишаться. Там були можливості для якихось маніпуляцій, адмінресурсу. Я це сприймаю, але я думаю, що головне, все-таки ми рухаємося вперед. І бюджет участі – це проєкт такий, ну він більш для людей, які там живуть із ідеями міста. Лісковиця потопає. На вулиці Варзара утворилася калюжа довжиною 400 метрів. Місцеві жителі рятуються як можуть. Я от сьогодні їздив на автомобілі. Мені потрібен був магазин, я взяв, от, об'їхав. У сільських відділеннях Укрпошти збираються скоротити штат. У населених пунктах, де живе менше 2000 людей, працюватимуть лише водій, директор і листоноша. Зате їм серйозно оновлять автопарк. Розраховано 130 нових маршрутів під нові автомобілі. Сьогодні цю мережу обслуговує 43 наших старі УАЗи. П'ятий день Паралімпійських ігор приніс Україні ще одну медаль. Оксана Шишкова у змаганнях з лижних гонок завоювала бронзу. Наразі Україна має 16 медалей.